Із теплих кабінетів на холодну бруківку. Флешмоб 22 Push-up Challenge дістався й до франківських чиновників. Посадовці облдержадміністрації прийняли виклик від голови обласної ради Олександра Сича та 22 рази віджалися перед адмінбудівлею. Запевняють, від бажаючих не було відбою. Бажаючих було багато. Для цього відживання мені прийшлося відсіяти людей, тому що Олександр Максимович виклик зробив один, прислав всю обласну раду. Ми вирішили, так як є 22, і воно має бути 22, то 22 чиновника вийшли і прийняли естафету від обласної ради. Все це через всесвітню акцію, започатковану в США для попередження самогубств серед ветеранів війни. Вона має на меті морально підтримати учасників бойових дій з посттравматичним синдромом. В Україні флешмоб вже підхопили чимало військовослужбовців, зокрема й вище командування. Втім, віджиматися можуть усі охочі. Флешмоб цей виник не сьогодні, це вже є в багатьох країнах світу, і присвячений він підтримці морального духу воїнів конкретних збройних сил тих країн. Що мається на увазі? Все ж таки нелегка ноша військових, моральний тиск величезний, є багато суїцидів, їх приблизно щоденно 22, і саме тому ця цифра була обрана для флешмобу. Естафету віджимань посадовці ОДА передали районним державним адміністраціям області. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.